Російські війська змінили тактику оборони на східному березі Херсонщини. Там вони намагаються виснажити українську армію, повідомляють в Американському інституті вивчення війни. Аналітики, якого, нагадаю, керуються звітами українських та російських військовиків. Ну, а докладніше про ситуацію на Херсонщині поговоримо просто зараз з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Олександре, ну перше, як завжди традиційно, яка ситуація з обстрілами в області? Ну, якщо казати, ось тільки знову почали нещодавно гатити по Херсону. У нас тут є вже повідомлення про те, що є влучання п'ятиповерхових будинок. На другому поверсі здійнялася пожежа. Там рятувальники працюють вже зараз. Поки що, слава Богу, немає повідомлень про постраждалих, але продовжується обстріл, тому краще залишатися в безпечних місцях, не виходити на двір. Поки що близько 3 годин тому росіяни масово атакували Берислав. З безпілотників було декілька скидів з дрону, вибухівки. Внаслідок одного з таких скидів постраждали 2 чоловіків. Один, на жаль, загинув, один отримав поранення важкі і зараз був доправлений до лікарні. І зараз лікарі займаються його станом і борються за його життя. За вчорашній день більше 300 снарядів росіяни випустили по території звільненої Херсонщини. Били з різного типу озброєння. І також були загорання на складських приміщеннях і одному з на подвір'ї одного з будинків в Дніпровському районі прибережній зоні. Постраждала жінка 47 років, отримала поранення в верхніх кінцівок, куботравму, також зараз в лікарні під наглядом лікарів. Пане Олександре, дозвольте я запитаю ще. Наскільки видно з новин, після вчорашнього обстрілу почалися в Херсоні, наскільки я розумію, перебої з електрикою. Чи нормалізована ситуація? Ну і одразу запитаю, якщо дозволите, наскільки вирішена зараз проблема в області, в місті з теплопостачанням, адже ну холодно. Так, щодо електропостачання, то зараз вже відновлюється. Нещодавний обстріл в самій області входив лінії, які ведуть в село Чайтіно. Там також будуть найближчим часом енергетики працювати. Щодо самого Херсону, тут на 90% вже забезпечені херсонці теплопостачанням. Залишаються частково без теплопостачання мікрорайон Острів, але будемо надіятися найближчим часом зробити так, щоб там також було тепло. Там важка ситуація з обстрілами і спекової ситуації. Щодо інших населених пунктів, то майже всі вже населені пункти, які без газопостачання та електропостачання з дровами, пілетами, вуглем, де ще не. Тобто у нас є план, по якому міжнародні організації, які зголосились допомагати нашим людям, план поставок вугілля та інших матеріалів. Зараз ідуть ці поставки. Найближчим часом планується, що всі домогосподарства, це більш 18 тисяч домогосподарств, які отримають ці матеріали різні, це пілети, і там вугілля, дрова. А ще більше 7 тисяч отримають компенсації, виплати від міжнародних організацій, за які за ці кошти потім будуть куплені ці паливні матеріали. А хочу ще от таке вас запитати. Напередодні обласна військова адміністрація повідомила, що з деокупованих територій Херсонщини евакуйовано було 25 громадян, в тому числі дитину і маломобільну людину. І у зв'язку з цим запитання, як триває взагалі евакуація, чи охоче люди погоджуються, куди пропонують переїхати жителям області? І ще додам, чи триває примусова евакуація дітей? От з відкритих джерел знову ж таки відомо, що 600 евакуювали, ще 149 залишаються, такі цифри повідомляють. В які терміни планується евакуювати тих, хто залишився, 149 дітей? 653 наразі евакуйовано дитини разом з сім'ями, залишається 147.
то це 800 загалом було, і це більше місяця це продовжується, і продовжується робота поліцейським, регіональної поліції, нашим соцзахистом з роботи з дітьми і сім'ями, перед все, які залишаються в цих населених пунктах, але більшості вже населених пунктів немає. Дітей, слава Богу, в 8 залишаються діти, і більшість дітей, там близько 30 з цих, залишаються камишани, дніпрянські, тут поблизу з Херсона. Тут це набагато краще з ними працювати і зручніше з цими сім'ями. Плануємо найближчим часом все ж таки умовити рідних для того, щоб виїхати в більш безпечні регіони. Куди саме їдуть, це і Закарпаття, Прикарпаття, Львівська область, Івано-Франківська, Київ, Одеса, Кривоградщина. Багато варіантів є переїзду. Це, звичайно, важко знайти якісь готелі в самих містах великих, але багато будинків в селах, які готові безкоштовно надавати нашим вимушено переміщеним особам, і також люди можуть отримувати і допомогу від держави, від міжнародних організацій. Тобто, ще раз, саме головне, що це безпечно буде проживати там, особливо дітьми. Це неприпустимо, щоб жили діти на таких населених пунктах, які постійно обстрілюються. Запитаю ще, що відбувається на тимчасово окупованих територіях області. От, зокрема, відомо, що з 1 січня окупанти мають намір припинити надання медичних послуг тим жителям, які не отримали російські паспорти. А які ще новації, так би мовити, готують загарбники? Ну, якщо чесно кажучи, то вони навіть і не можуть забезпечити тих, хто отримав паспорти російські, тому що майже по всій території окупованої Херсонської області, Лівобережжя, люди не можуть отримати вторинну допомогу медичну навіть паспортами. І їм пропонують їхати в Крим, щоб отримати цю допомогу, це, тобто стаціонар, лягти, пролікуватися. І навіть там це великі гроші коштує. Тут первинну допомогу також із первинною проблема, не завжди приїжджають, і навіть коли приїжджають, це там за 4-5 годин після виклику, і ці бригади не мають ніяких лік з собою, просто щось довідують там, ну і таке саме елементарне, надають якусь допомогу. Звичайно, люди в шоці від цього, і в аптеках також нормальних ліків немає, і коштують вони дуже дорого. Навіть є повідомлення про те, що дуже люди шукають по місцевим сайтам і паблікам, шукають саме українські препарати, ліки, які дійсно там допомагають, тому що ті, які привозяться десь з Криму невідомого виробника, то вони як плацебо нічого не допомагають. Ну а по суті ситуація не тільки з медициною, там важка, і послуг комунальними послугами. Постійні вимкнення світла, і це не так, як тут, що на правобережжі, що внаслідок обстрілів є руйнування. Там просто якесь дерево впало і починаються роботи там через неділю, через тиждень, потім знову вимикається. Тобто люди дуже скаржаться, але на жаль, ніхто їх не слухає. Багато населених пунктів просто без світла, і ще з той пори, коли це була буря така, і попадали дерева, і досі. Ну, тобто нічого не робиться, крім хіба що репресії і фактично геноциду, тому що відмова у медичних послугах, як це ще назвати? Так, є. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментари, за ваш час і, звісно, за вашу роботу. Нагадаю, що це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую. Все добре.